З 1 лютого до 9 березня включно триватиме реєстрація на основну сесію зовнішнього незалежного оцінювання, яка розпочнеться 23 травня тестуванням з фізики. Абітурієнтам слід бути уважними при заповненні анкетних даних та формуванні пакетів документів для реєстрації та отримання сертифікату для подальшого тестування. Усе, що стосується реєстрації, відповідало дійсності і не було абсолютно ніяких сумнівів, що щось зроблено не так. Для цього є помічники, які допоможуть це зробити. Є заклад освіти, в якому навчається дитина. Якщо це випускник минулих років, то він теж може звернутися в заклад освіти, зрештою може звернутися в кабінет Інституту післядипломної освіти, де є відповідальний координатор в Рівненській області і може отримати виключну інформацію. Реєстрація на ЗНО 2022 проходить на сайті Українського центру оцінювання якості освіти. Нововведенням цього року є те, що абітурієнти можуть складати тестування більше ніж 5 предметів, проте вже за власні кошти. Тобто перші 5 державним коштом, всі наступні додатково оплачуватимуться абітурієнтом. Орієнтовно 380 гривень – це будуть вартувати всі предмети, окрім таких предметів, як іноземна мова, там іспанська, німецька, французька чи англійська. Вартість цих предметів складає щонайменше 780 гривень. З кожним роком кількість випускників загальноосвітніх закладів зменшується, відповідно зменшується кількість абітурієнтів. Цього року на Рівненщині очікують близько 15 тисяч. Ми очікуємо 9428 учасників із закладів загальної середньої освіти, 1631 учасника із закладів професійно-технічної освіти і 2082 учасники із закладів фахової передвищої освіти. До цих цифр ще варто додати десь 600-800 осіб з числа випускників минулих років. На таку кількість абітурієнтів на Рівненщині знадобиться близько 256 пунктів тестування. Проте остаточні цифри стануть відомі після завершення реєстрації. Найбільше пунктів в області – це 62. Працюватиме з української мови і літератури, і відповідно 62 працюватиме з математики. Найменше працюватиме з хімії. Всього 3. Що ж до державної підсумкової атестації, то її випускники загальноосвітніх закладів здаватимуть у формі ЗНО. При реєстрації потрібно обрати 4 предмети – українську мову та математику, обов'язково історія України або іноземна мова та один на вибір. До 1 березня мають встигнути зареєструватися на ДПА у формі ЗНО. Повертаємося до тої системи, яка діяла в 2020 році, 2019-2020. Не думаю, що тут щось є нове. Основна сесія ЗНО триватиме з 23 травня до 17 червня. Усі результати мають бути опубліковані до 30 червня. Анастасія Шепетюк, Вячеслав Мельник, випуск новин.